Традиційно у цій порі підсумовуємо події дня. Разом із вами в ефірі інформаційний випуск програми «Час» на календарі 11 жовтня. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні про таке. Проти здорожчання. Космічні ціни на бензин. Дорога на Шипіт. Нове покриття. Допомогти сиротам. На Іршавщині придбали житло. Центр надання адміністративних послуг. Нові можливості у Хусті. 106-й день народження. Секрети довголіття. Упродовж минулої доби російські окупанти 28 разів відкривали вогонь по позиціях українських військ. При цьому ворог 12 разів застосовував озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Внаслідок обстрілів двоє військовослужбовців об'єднаних сил загинули та троє зазнали поранень. За даними розвідки, протягом доби 6 окупантів знищено та 10 поранено. Від початку доби ворог тричі обстріляв позиції об'єднаних сил на Маріупольському напрямку в районі населених пунктів Гнутове та Широкове. З великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Важке озброєння не застосовувалось. Олег Ляшко виступив на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. 4 роки тому через анексію Криму та окупацію Донбасу Росію вигнали з ПАРЄ. Що змінилося за ці 4 роки? Путін не виконав жодної вимоги, його війська продовжують вбивати українських громадян. Я сподіваюся, що в цьому залі буде достатньо тверезих голів для того, щоб зрозуміти. Повернення Росії до парламентської асамблеї – це кінець самої Європи. Це перемога Путіна у гібридній війні, яку він веде не лише проти України, а й проти Ради Європи, проти принципів, проти поваги до прав людини. Це означатиме, що знову гроші і сила перемогли. Замість того, щоб перемагав закон, замість того, щоб перемагав справедливість і замість того, щоб перемагали права людини. Політик додав, що зрештою під тиском питання зняли з розгляду. Доповідь за результатами візиту екзархів до України на синоді Константинопольському була сприйнята чудово. Про це заявив екзарх Вселенського патріарха архієпископ Даниїл Памфілійський із Сполучених Штатів Америки. Він додав, що всі були зацікавлені українським питанням. Було багато питань і відповідей. Цитую. Так що думаю, що ще буде щось позитивне. Буде ще продовження доповіді і обговорення. Думаю, за кілька годин ви почуєте результати, сказав архієпископ Даниїл. Нагадаю, 9 жовтня у Стамбулі розпочалося засідання Синоду Константинопольського патріархату, на якому можуть затвердити тому щодо автокефалії Української православної церкви. 11 жовтня – третій і останній день триденного засідання Синоду. Перекрили на годину. Сьогодні автомобілісти зупинили свої транспортні засоби, таким чином протестуючи проти високої ціни на пальне. До акції долучилися і автомобілісти з інших населених пунктів Закарпаття. Як все проходило, дивіться в сюжеті моїх колег. Ось такий кількакілометровий затор утворився на трасі Мукачево-Рогатин. Причина зупинки водіїв – всеукраїнська акція проти підвищення цін на пальне. Активісти зібрались в центрі сільця Рівне о 9, як і було проанонсовано. До акції приєднались навіть ті, у кого були невідкладні справи. Один з таких – пан Михайло. Чоловік їхав з Мукачева до Рахова, щоб зустріти дружину. Однак, каже, готовий стояти не лише годину, а навіть дві, тільки б був результат. Я відклав справи, дружину мав зустріти з поїзда, спішив в Рахів, не встиг і все нормально. Я ставлюся до того тільки позитивно, тому що ціни пішли дуже вверх. І для середньопересічного громадянина це, звичайно, воно б'є по кишені зовсім. І не тільки диспаливо, не тільки бензин, а на всю остальну продукцію. Тому ця акція, я думаю, вона має право на життя і дуже добре, що вона є. Можливо, влада нас почує. Решта водіїв теж не нарікають. Кажуть, ціни на пальне зараз просто захмарні, тож принаймні у такий спосіб вирішили привернути увагу влади до цієї проблеми. Є калькуляція на той вид, що від продукції, що в неї закладено. А ми на сьогодні нічого не знаємо. Ставлять ціни, розцінники успівають міняти на заправках. Автомобілісти кажуть, нові ціни на пальне потягнуть за собою підвищення цін на послуги та товари, а тому сидіти, склавши руки, вже не можуть. Паливо несе змін цін на хліб, на продукти, на медикаменти. Я протестую проти того, що підняття цін на паливо тягне за собою економічний аспект різних ціноутворень, які є безпосередньо яким я являюся безпосереднім споживачем. Я отримую єлі-єлі на виживання. І сьогодні мені треба їздити на автомобілю, отримувати у лікарні різні процедури,
того, що вже вік такий, я не можу себе навіть забезпечити тим необхідним паливом, поїхати два рази у район, купити ліки, купити продукти харчування. Вже є якась межа. Якщо ми йдемо в Європу, то помимо того, що піднімають ціни на все, повністю на все, то нехай і зарплату піднімають на відповідно до Європи. За словами активістів, це була лише попереджувальна акція. Якщо ситуація не зміниться, готові діяти рішуче і виходити вже на більш масштабні протести. Тим часом, за словами експерта ринку нафти Леоніда Косянчука, нинішні ціни на бензин зовсім не межа. Дороге автопаливо б'є по собівартості практично усіх товарів та послуг. КНАЗВА назвав винуватицею рекордного подорожчання бензину і дизельного палива нафту. Дорогу, що сполучає три райони – Міжгірський, Хуський і Тячівський – ремонтують. Турецька автодорожня компанія «УНУР» продовжує капітальний ремонт автодороги Синевир-Колочава-Буштино. Вона проходить через популярні туристичні локації, тому завантажена цілий рік. Зараз за кошти дорожнього фонду триває ремонт дороги в межах Міжгірського району, а за кошти Державного фонду регіонального розвитку в межах Хуського району. Відновлення дорожнього покриття суцільним асфальтом тут не було протягом десятиліть. В селі Пилипець відновлюють автошлях, який веде до гірськолижних підйомників та до головної родзинки району водоспаду Шипіт. Окрім того, свіжий асфальт з'явився і в напрямку села Ростока. Задоволені як місцеві жителі, так і туристи. Адже доїхати до місць відпочинку відтепер буде набагато легше. Тож як просуваються роботи, бачили наші журналісти. Приїхати в Пилипець і не побачити водоспад Шипіт – все одно, що взагалі тут не побувати. Це візитівка не лише Міжгірщини, а й цілого Закарпаття. Тому щодня тут можна побачити сотні туристів. Щоб побачити закарпатське диво природи, туристи готові долати тисячі кілометрів. Останні кілька з них – дорога від повороту в центрі Пилипця з траси Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я і до гірськолижних підйомників. Цей автошлях ремонту потребував вже давно, і ось нарешті його розпочали. Ставили ми вирівнюючий слой 3 см, а тепер 7 см ставимо фінішного слою. Зараз техніка вкладає суцільний асфальт, якого тут не було впродовж десятиліть. Робота почалася 2 тижні назад, поставили вирівнюючий шар. Сьогодні кладемо чистовий асфальт. Сума вказаних робіт запланована на 22 мільйони гривень. В цьому році робимо перший кілометр, інші 5300 метрів робимо явковий ремонт. Кошти на відновлення автошляху потрібні немалі, та ситуацію з фінансуванням пообіцяли вирішити у районі та області. З 1 травня по 1 вересня у нас тут буває в день до 3000 осіб, до 3000 туристів. У зв'язку з цим кожен день їздити по ямам – це не вихід. І робити в 2 рази в році ямковий ремонт – теж не вихід. Дорога ця капітально робилася, можливо, років 30 назад, ще при Радянському Союзі. Тому звернувся до голови районної ради, допоміг в цьому дуже Геннадій Геннадійович Москаль. Він каже, ми їм за це дуже вдячні. Тут є де відпочити, як розважитись та на що подивитись, кажуть місцеві. Головною проблемою була дорога, тож нове покриття тутешні вже оцінили. Кажуть, туристів безперечно побільшає, а це значить, село буде розвиватись. Це дуже добре, що нас зараз почали робити дорогу, бо як не крути Пилипець, це візитівка Закарпаття. У нас тут дуже розвинений туризм. Для туризму, для села дуже добре. Дорога супер буде, якщо буде аж до водоспада Шипота, дорога супер. Також фірма-підрядник вже розпочала капітальний ремонт і автомобільної дороги районного значення Пилипець-Ростока. Перші 350 метрів суцільного асфальту вже поклали. Згодом покриття відновлять і до кінця села. Через ремонтні роботи на колії кілька днів поспіль не курсуватимуть поїзди Івано-Франківськ-Рахів та Коломия-Рахів. Відбуватиметься ремонт на ділянці Ворог та Вороненко. 16, 17, 18, 23, 24, 25, 30 та 31 жовтня, а також 1, 6, 7, 8 листопада цього року не курсуватимуть поїзди номер 6403, 6404 з сполученням Івано-Франківськ-Рахів, Івано-Франківськ, номер 6441, 6442 з сполученням Коломия-Рахів-Коломия. Змінилися умови програми «Доступне житло». Держава заплатить 30%. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Геннадій Зубко. За його словами, оновлена програма повинна надати свободу громадянам у виборі свого майбутнього житла, спростити і полегшити доступ до державного кредитування, забезпечити прозорість і розширити коло учасників і кредитні можливості за рахунок залучення державних банків –
Ми забезпечуємо 30% компенсації придбання доступного житла від держави або місцевих бюджетів і 50% компенсації для внутрішньопереміщених осіб і учасників АТО, зазначив Зубко. Житло для чотирьох сиріт з Іршавщини придбали за державні кошти. Нові помешкання вони отримали в містах Іршава та Перечин і будинок у селі Мала Ростока. Про забезпечення житлом за державний кошт Ірина Ковальчук розкаже. Ось ця трьохкімнатна квартира номер 8 на п'ятому поверсі будинку номер 1 на вулиці Набережній, що практично у центрі міста Іршава, вже належить двом дітям-сиротам – сестрі та брату Аліні і Віталію Мирошниченко. Тато помер скоріше, мама 8 років. Вісім років. Ми проживали з тіткою, тепер проживаю з тіткою. Написали заяву, що потребуємо квартиру. Вдячній службі справ дітей за те, що прийняли до уваги, що допомогли, що ми отримали цю квартиру. В червні місяці цього року хочемо зробити ремонт і так вже в'їхати в неї. Понад 624 тисячі 200 гривень – така експертна оцінка вартості цієї квартири. Проте її попередній власник продав її за 610 тисяч, які виділили з державного бюджету на потреби служби у справах дітей-сиріт Іршавської РДА. За державні кошти цього року придбали ще два об'єкти. У селі Мала Ростока придбано двокімнатний будинок для дитини-сироти Мулега Ольги. Вартістю 398 тисяч 270 гривнів. Друге житло було придбано для дитини-сироти Золтан Марини Вікторівни. Це однокімнатна квартира у місті Перечин. Вартістю 302 тисячі 680 гривнів. Загалом у 2018 році за рахунок перерозподілу державної субвенції придбали житло чотирьом дітям-сиротам з Іршавщини на суму 1 243 тисячі 707 гривень. 10 жовтня у Хусті відбувся п'ятий практичний етап спільно-українсько-польського проекту, під час якого європейські експерти з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій ознайомили закарпатських рятувальників з найновішими методами аварійно-технічного рятування людей під час дорожньо-транспортних пригод. Приємно, що підтримку в цих починаннях закарпатська рятувальна служба має з боку народних обранців. Зокрема, на зустрічі був присутній народний депутат України Валерій Лунченко та депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький. Пише в соцмережі Facebook керівник закарпатських рятувальників Роман Гудак. Депутати висловили переконання, що така міжнародна співпраця триватиме і буде корисною для рятувальників обох держав. Ще одне відділення приймальні радикальної партії Олега Ляшка відкрили у Рахові, куди можуть звертатися представники гірського району. У приймальні обов'язково нададуть кваліфіковану юридичну допомогу та допоможуть у вирішенні проблем. Детальніше розкажуть мої колеги. В рамках мережі громадських приймалень радикальної партії Олега Ляшка у Закарпатській області вже діє 19 офісів. Нещодавно ще одне відділення відкрили у Рахові. Тут громадяни можуть отримати кваліфіковану юридичну допомогу та звернутися із скаргами, проблемами та пропозиціями. Тут громадяни можуть отримати кваліфіковану юридичну допомогу. У нас є обласний юрист, до якого ми можемо до якого вони можуть звернутися зі своїми потребами і питаннями. Також надаємо консультації, відповідаємо на питання, якщо цікавлять з приводу партії. Громадяни щодня активно звертаються до оновленого офісу районної організації РПЛ з різними проблемами. І тут обов'язково отримують допомогу. Якщо прохання, це зазвичай це місцевого масштабу, то що людей цікавиться дороги в селах, якщо це багато школи не дуже забезпечені, садочки і комунікації. Це те, що найнагальніше. Зараз дуже близько опалювальний сезон, то дуже важливо це. Якщо є клопотання від місцевих органів про фінансову допомогу для облаштування садочків, шкіл, то через фракцію радикальної партії Ляшка у Верховній Раді є можливість отримати субвенцію з державного бюджету. Як приклад, з виділенням субвенцій з державного бюджету, тобто коли є клопотання навіть від органів місцевого самоврядування місцевих, ми можемо подбати про те, щоб через нашу фракцію там дитячі садочки, школи були відремонтовані, оскільки це є якраз пріоритетом нашої діяльності. Також Олег Ляшко виступає з приводу необхідності забезпечення ліками онкохворих. Це і є одна з основних проблем, з якою дедалі частіше за допомогою звертаються до обласної громадської приймальні.
От, наприклад, в обласній громадській приймальні за цей тиждень 3 такі звернення були. Відповідно, ми відреагували, вже одна онкохвора через наших депутатів фракції у Ужгородській районній раді отримує допомогу у розмірі 5000 гривень на лікування і на ліки. Тож тепер жителі Рахова та Рахівського району можуть звернутися із будь-якою проблемою до приймальні радикальної партії Олега Ляшка за адресою місто Рахів, вулиця Миру, 21, другий поверх, вхід з внутрішнього двору будівлі. У центрі надання адміністративних послуг при Хуській РДА з'явилася нова можливість – оформлення паспортів громадянина України для виїзду за кордон та ID-карток. Тому вони стали першими на Закарпатті, хто запровадив такий проект при адміністрації, та першими в Україні, хто отримає від цього фінансову вигоду – додаткові надходження до районного бюджету. Більше розкаже моя колега Вікторія Василинець. На Хущині презентували нову послугу. Відтепер у центрі надання адмінпослуг можна оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Іншими словами, закордонний паспорт та паспорт громадянина України у вигляді ID-картки. Відповідно обладнаний кабінет та процедуру оформлення заявок, анкет та паспорти мали змогу побачити всі присутні на презентації. 2017 рік ми загорілися цим проектом. Ми кінцево переслідували дві мети. Перша – це наближення відповідної послуги до населення нашої Хущини. І друга – це поповнення районного бюджету. На той час, за 2016 рік, Державна міграційна служба у Хуському районі надала більше 10 тисяч відповідних послуг по виготовленню закордонних паспортів і ID-карток громадян України. І це, в свою чергу, поповнило міську казну на більше ніж 3 мільйони гривень. Шлях до реалізації проекту був довгим і непростим. Стартували із розробки відповідної програми та виділення коштів на неї, однак колишнє керівництво ради втілення проекту не підтримало. Після обрання нового голови районної ради та його заступники, а завдяки їх спільної з більшістю депутатів співпраці, ЦНАП таки запрацював. Фінансування до програми було передбачено ще на початку року, після чого розпочалася робота над впровадженням проекту в життя. Об'єктив фотографуємо. Так, дивіться на екран, чи подібно. Десь така у нас думка майнула із Юрієм Олексійовичем, із заступниками моїми, що от допоки не реалізуємо проєкт, не виготовляємо собі біометричні паспорта, не дивлячись на те, що Україна в травні 2017 року отримала безвізовий режим. Тож фініта ля комедія, маємо можливість, виготовляю от тільки перед вами буквально біометричний паспорт. Будь ласка, урочисто підписуйте. Приклад голови райдержадміністрації підтримав і голова районної ради. На протязі майже трошки більше року ми чекали цього моменту, цього часу. Тому враження хороше, враження приємне, враження, яке спонукає дякувати всім за те, що підготували от у сьогоднішньому варіанті і дають можливість отримати якісну послугу. Сам радий за себе. На сьогоднішній день ми зареєстрували 35 заяв, анкет, які подані до міграційної служби. Намагаємося працювати в пришвидшеному темпі, оперативно приймати громадян як найбільшу кількість. Тому що всі кошти, як сказав голова районної державної адміністрації, голова районної ради, всі кошти будуть зараховані, від сплати цього адмінзбору будуть зараховані до районного бюджету. Загалом наш центр надає 72 адміністративні послуги. Вони стали першими на Закарпатті, хто запровадив такий проект у ЦНАПі при адміністрації, першими в Україні, які отримують від цього фінансовий зиск, додаткові надходження саме до районного бюджету. Насправді цей проект має дійсно важливе значення і в фінансовій площині. І тут, скажімо так, хотів би висловити вдячність за таку консолідовану роботу окремим депутатам. Це Мирославу Золотоновичу Білецькому, секретарю бюджетної комісії Закарпатської обласної ради, який консолідував у цьому напрямку роботу народних депутатів України від Закарпаття. Це і Василь Васильович Піцьовка, і Валерій Валерійович Лунченко, і Роберт Іванович Горват, які включилися в роботу. Нагадаємо, до вересня кошти за адмінпослуги, які надавали у ЦНАПі при Хуській райдержадміністрації, надходили до міського бюджету.
Стало відомо, хто підпалив маршрутку у Мукачеві. Пожежа трапилася ще 23 вересня. Поліцейські встановили, що 12-річний хлопець зайшов до салону автобуса, грався із запальничкою та підпалив спинку пасажирського сидіння. Вогонь встиг знищити салон автобуса та частково кузов. Слідство у справі наразі триває. Призначені відповідні експертизи. Оскільки винуватець підпалу неповнолітній, до кримінальної відповідальності його не притягатимуть. За легковажність дитини адміністративну відповідальність понесуть його батьки. Шахрай виманив у закарпатців 600 тисяч гривень. 18-річний хлопець підозрюється у виманюванні грошей у жителів Ужгорода. Наразі працівники поліції Ужгородщини встановили, що він причетний до 10 епізодів шахрайства. Йдеться про телефонні дзвінки пенсіонерам віком від 58 до 88 років. Під час розмови з ними юнак лякав співрозмовників, що їхні родичі потрапили в біду, а він за певну винагороду може їм допомогти. Таким чином підозрюваний виманив у жителів Ужгорода близько 600 тисяч гривень, а також золоті каблучки, ланцюжки та інші вироби. Правоохоронці виявили і вилучили в помешканні чоловіка пневматичний пістолет та коштовні вироби. Все відправили на експертизу. Слідство у цій справі наразі триває. Гвинтівку та цигарки вночі вилучили закарпатські прикордонники. Спершу під час огляду легкового автомобіля Volkswagen польської реєстрації прикордонники пункту пропуску Малий Березний виявили пневматичну гвинтівку. Про виявлення зброї військові повідомили співробітників поліції. За півтори години у пункті пропуску Тиса прикордонники виявили ще одну знахідку. У ході перевірки мікроавтобуса Opel Vivaro, який прямував на виїзд з України, правоохоронці помітили ознаки, які свідчили про можливе переобладнання його конструктивних особливостей. У сховку 35-річний українець намагався перемістити 420 пачок цигарок. Загальна сума оцінки конфіскату склала понад 279 тисяч гривень. Українські депутати затролили російську журналістку, двічі заспівали приспів гімну України і почали викрикувати «Слава Україні!». Зробили вони це у прямому ефірі телеканалу «Росія-1» в момент, коли російська телеведуча намагалася взяти інтерв'ю в депутатів. Це видно на відеоролику, опублікованому у мережі. Як роса на сонці, браття у своїй сторонці. Ведуча намагалася вести далі діалог в ефірі, проте її зусилля виявилися марними. Коментарів від українських депутатів для російського телеканалу вона так і не отримала. 106-й день народження відзначила жителька села Біла Церква, що на Рахівщині, Ілона Юріївна Бокоч. У колі великої дружньої родини відсвяткувала день народження чи не найстаріша жителька Закарпаття. Про життя пані Ілони та секрети довголіття в наступному сюжеті. Пані Ілоні вже 106 років, які відсвяткувала у колі дружньої родини. А родина у пані Ілони немала. Дві доньки, син, 5 онучок та 8 правнучок. Бабусю всі люблять, оберігають і доглядають за нею. Баба Ілона, то вона вже 106-та річниця сьогодні, це унікальне. Ілона Юріївна все життя прожила у селі Біла Церква. Разом з чоловіком працювала у колгоспі. Родина не бідувала. Дітям завжди давали усе найкраще. Баба Ілона з моєю бабцею були подругами, бо тут рядом жили. І я вирос у баби. І знаю, що вони завжди тримали і корови, і вівці, і кози, і коні мали. І оце господарство. Ну, плюс, що обробляли досить велику площу землі. Бо практично були, ну, були із таких, із заможних. І всю життя працювали. Потім працювали, знаєте, в полі працювати – це не так легко. У селі говорять про чудові гени у цій родині. Адже не лише пані Ілона – довгожителька цієї сім'ї. Оця їхня сім'я, де було майже 8 дітей, практично і сестри, і браття, всі майже всі під 100 років. Вже доброю традицією на день народження для пані Ілони стали подарунки від народного депутата України Василя Петьовки. Помічник народного депутата України Михайло Штивко вручив довгожительці квіти, вітальну листівку з побажаннями міцного здоров'я і довгих років життя та цінний подарунок. Шановна Ілона Юріївна, дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашою такою чудовою датою – 106 років. Здоров'я вам, благополуччя, миру, добра, любові від рідних, від близьких і всього-всього найкращого.
Рідні пані Ілони радіють, що про неї не забувають і в такий важливий день приділяють час та увагу. У Хусті провели традиційний етнофестиваль на честь Габора Бетлена, князя Трансильванії, короля Угорщини. Хуст належав до угорського князівства, тому саме тут і запровадили Україно-Угорське свято 6 років тому. Тож на межі епох спільної історії та традиційних двох народів святкували День Бетлена і цьогоріч вже вшосте. Подробиці залишаю за моїми колегами. Перший День Бетлена в Хусті провели в 2013 році з нагоди 400-ї річниці з дня призначення Габора Бетлена князем Трансильванії, діяльність якого тісно пов'язана із закарпатською Мароморощиною. Вже шостий рік тут у нас у Хусті традиційно це свято. Третій рік вже поспіль у нас на центральній сцені міста Хуста. Це робимо для того, щоб скучкувати наших хустян, зберігати свої наші традиції. Угорський король свого часу поєднав дві країни, два народи, різні епохи, створив єдину історію та спільні традиції, що мають продовження в сучасному літописі України та Угорщини. Ми сподіваємося, що ця традиція вже дуже кріпка, і в наступні роки теж буде організований цей праздник. Дух великого князя, який був настоящим дипломатом, який був дуже умілим чоловіком, сочетав дипломатичне іскусство, так сказати, государственного видіння, іскусство створення гармонії між людьми, між інтересами, зовсім різними. Дійсно, сьогоднішнє свято повертає нас у далеку історію минулого, але знову таки, це черговий урок для нашого покоління, як треба творити, будувати державу, як треба творити сьогоднішній день. Нам природно закладено історично, що ми маємо жити в злагоді, в мирі і в спокій. Тому іменно сьогодні нам це потрібно, коли у нас іде війна, війна за нашу незалежність, за наш суверенітет. І тому нам сьогодні потрібно всім національним народам, які проживають в Закарпатській області, щоб ми тут тримали фронт, щоб ми єдині, єдині всі українці. І ми направлені ці заходи на все те, щоб наша Україна була могутня, многонаціональна, єдина, суверенна і незалежна. Оскільки Хуст тоді належав до Угорського князівства, то саме тут на честь Бетлена традиційно і проводять свято. Дуже багато хуських підприємців, депутатів, міська рада, приватних людей долучилися, хто фінансово, хто чи міг. Історичне минуле тісно переплетене між собою, золота епоха Трансильванії – явний доказ цьому, а її поважний вік – чудовий привід для святкування. Цікаво. Прошлого року я теж була і цього року. Це є культура угорців. І ми за те, щоб кожен рік це проводилося тут, тому що зберігається культура України і Венгрії. Дружба наша. Захід дуже подобається. Він у нас у Хусті традиційний. Він проходить щороку. Це якби ізюмінка нашого міста. Вкотре на відкриття етнофестивалю завітало чимало гостей, супроводжувався він і святковим концертом та колоритним ярмарком. У нас є різні сорта, маємо сухі білі і сухі червоні, і маємо теж напівсолодкі і білі і червоні сорта. Ми старалися такі сорта садити, котрі стародавні і давно були на наших країх. Я з пелюшкою мушкотаю один венгерський сорт, білий, сухе віно. Є каберне савіньон, сухе і полусладке маємо. Маємо грузинське віно сеперави. Это тесто дрожжевое тесто. Это наш традиционный калач. Мы тут свеженько все готовим, готовим и внутри ничего нету, присыпаем с ванилью, с корицей и с арахисом. Ну, это наш, это у нас, для нас это традиция. У нас праздник без этого нету. Рецептура сам с Трансильвании, так как мой муж сам с Трансильвании. Я там увидела, посмотрела, попробовали, очень вкусно. Так серед місця Хуста на один день перетворилось на епіцентр народного гуляння двох країн з музикою, танцями і смаколиками. Таким повідомленням я завершую випуск 11 жовтня, а вже завтра ви побачите. Аварійний міст укріплений та захищений. Осіннє Мукачево стартував пленер художників. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках в соціальних мережах та на офіційному сайті. Бережіть себе і нехай все буде добре. Для вас працював Євгеній Пасічник. Побачимось.